Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. В'язані речі дуже милі, теплі, вони наповнені добротою та любов'ю. І саме з такими в'язаними речами прийшла до нашої студії Катерина Білашова. Майстриня, яка виготовляє ось таку всю красу. Ми сьогодні побачимо і її роботи, які виконані були раніше, і ті, які вона зараз зробила. Катя, рада бачити вас сьогодні у нашій студії. Здравствуйте. І завжди з любов'ю і добротою. Ось таке все те, що ви приносите, воно зігріває завжди усіх нас. І ми сьогодні познайомимося ближче з вашою творчістю. Спасибо. Катюш, ну от як так сталося, що ці всі роботи прийшли до вас, до вашого життя, і чому саме з них почалася ваша творча кар'єра? Ну, во-первых, здравствуйте, Юлечка, очень рада вас видеть. Я тоже. Вот, и поскольку я готовилась, и у меня появилось немножко еще одно хобби, вот, и я решила сделать вам такой подарок. Ничего себе, вот. Дякую, это дуже вам. Гарно. Подивіться, який букет, ну, я вам скажу чесно, мені ще таких прям букетів ніхто не дарував. Я говорю, даріть конфети красиво. Це і смачно, і подивіться, як це гарно, ну, просто да, супер. Я совместила і старе хобби, і нове, вот вам, боже, коробка в'язана, і все остальное. Ага, це маленьке сонечко в'язане, так? Так? Ось таке. Оце воно причеплене ось тут. Ви подивіться, яка тендітна робота. Це ж яке воно малесеньке, це сонечко. Це ж його треба було зв'язати і причепити. Ну, просто неймовірно. І хочеться понюхати. Справді. Пахне просто конфетами. Букет. Ну, неймовірно. Дуже дякую. Це дуже мило. Пожалуйста. Ось, і, знаєте, як настрій на увесь день. Просто супер. Я дуже рада. Підняв настрій. Трошки можемо розповісти навіть, як можна зробити такий букет. Він настільки охайний, я бачила, і як виготовляють подібні букети з цукерок. Вони переважно мають таку структуру, коли там тоненька якась гілочка внизу, а зверху вже наповнюється там великим об'ємом або маленьким цукерок. Абсолютно по-разному. Можна основу вибирати любую. Здесь, допустим, просто пенопласт круг, його срізаєш наполовину і туди вже клеїш конфетки. Можна на шпажки, на палочки, на проволоку, на что угодно. То есть, ну, фантазия... Ну, їсти шкода, ось так скажу. Це правда. Можна з'їсти цукерки, мабуть, і залишити ту середину, так, щоб потім милуватися такою красою. Але, ну, насправді, коли люди так стараються і хочуть порадувати вас, хочуть зробити гарний настрій, ну, то взагалі неймовірно. Наверное, потому что я люблю дарить емоції, і коли просто ти подариш конфети, ну, це, як би, ну, обычно. А коли ти зробиш, як би, це красиво, ну, додаєш туди немножко душі своєї, вот, это уже как-то вот... Ну, просто супер. Празднично. Дуже дякую. Ну що, тоді цей букетик ось тут він буде лежати, він може і стояти, мабуть. 30, але... да, можна, щоб стояв. Так, ну ми спробуємо, може, можемо його і поставити. Дивіться, він стоїть, дуже гарно виглядає, так його навіть бантиком сюди наперед, нехай стоїть, так? А будемо дивитися ще на ті гарні в'язані речі, які ви принесли з собою. Ось такий дуже гарний... Хто це? Це бичок Боря. Боря, ось хто. Да, Боря. Причудливий. І, подивіться, настільки ніжно, тендітно виготовлений. Він з характером. Ну, він такий трошки, знаєте, такий, ну, може поговорити чорний. Трохи, такий смішний. В нього гарні такі лапки. І, ну, трохи такий повненький. Я думаю, що це якраз тому, що... Він ситий, да, добрий. Ми чекаємо Новий год бика, і пусть він буде у нас такий ситий, да? Тобто багатий і такий добряцький, веселий, як цей от бичок. Клас. Ну, цього року, мабуть, розійдуться якраз такі іграшки, бо треба, щоб в людей якийсь символ табу обов'язково. Ну і, звичайно, це дуже класний подарунок. Такого бичка можна зв'язати, якщо є бажання і терпіння. Ну, довго, так? Скільки його в'яжуть? Ні, цього не довго. Ну, от пару вечоров, і він готов. Ага, треба да. зробити серединку основу. Я починаю з голови, а від голови я вже відталкиваюся, якого розміру у мене буде все остальное. Туловище, потім лапки, потім все остальне. Угу. А оце все пришите, так? Ну, його бровки, да, очка, це все пришите вже потім. Тобто основа робиться тільки лучка. Так, детальки вже потім, да, пришиваємо. Є викройки, мабуть? Чи ні? Ну, так.
Конечно, есть, но сейчас я не использую чужие схемы, я вяжу... Я знаю, что вы все свои, у вас разработки свои. Я просто, когда вяжу, я, конечно, себе записываю все в блокнот, потому что, чтобы не забыть, и если я, допустим, вяжу ухо, то, естественно, следующее ухо я вяжу, потому что я уже записала. Лапы то же самое, глаза то же самое. То есть то, что в одном экземпляре, допустим, голова, я могу это не записывать, потому что я вяжу, и в процессе я вижу, тут нужно добавить чуть-чуть петелек, тут убавить, и получается такая вот форма. А чим ви в'яжете, Катюш? Це що? Крючок. Ага, ви ще принесли з собою показати, як це робиться. Да. Так, ось такий крючок може бути тоншим, якщо Конечно. Це тоненька робота. Ну, это же плюшевая пряжа, она толстая, поэтому я под неё беру и потолще крючок. Если я вяжу какую-то игрушку поменьше, у меня есть и меньше крючок, всё есть. Угу. Конечно. Є такі маленькі крючечки. Да. Подивіться, скільки можна всього собі купити, придбати. Ой, да. Так. Вот, допустим, вот такой оберег я вязала. Всем узнаваем коронавирус. Клас. Маленьким крючком. Да, ага, це нас... щоб не захворіти вже так. Цього року. Висіти нас в машині радує, але я його зняла, думаю, покажу вода обратно. Обов'язково, обов'язково. Ну, ми зараз з бичка вже розглянемо з усіх боків, а потім перейдемо вже до тих іграшок, які є у вас іще. Тут в нього є роги, і такі тверденькі. Я дивлюся, що всередині вони набиті чимось. Так, синтепон, він везде, в принципі. Ага, а тут просто в'язка, зав'язані такі ниточки, так? Просто вони залишені і так гарно виглядають. Це теж все в'язалося. Теж в'язалося, нічого собі. Ви подивіться, скільки тут просто ниточка всього. Плюшева, там не видно, що я в'язала. Ага. Тому що вона така пушиста. Це ну, дуже багато роботи, насправді, із цією іграшкою, з іншими. І хвостик. Ну, хвостик, бачимо, що так, ось тут теж тут зав'язана китичка його. Ось так виглядає цей бичок. Гарний, класний. Ну, я думаю, що він буде обов'язково берегом. Ну, і такий язичок тут з одного боку. Улыбочка. Ну, все як треба, щоб він посміхався. Я думаю, я потім буду робити і маленьких, в виде брелочків, тому що це компактно і проще подарити. А такой большой, но он такой более, как для детей, мне кажется, потому что он веселый, и вот ребенку играться с такими... А, знаете, хочется же так вот обнимать, он же мягенький, это же, а как же, такие великие игрушки, они завжди аж просятся, чтобы взять их до рук, ну и так девчатка або хлопчики в себе в кімнаті, вони можуть тримати таких от бичків, там, чи собачок, чи котиків, можна, чи кого. Можна, і спати з ним. І спати з ним можна, і можна прати, от що найголовніше, да, і нічого ж тут не відв'яжеться. Ні, там безпечне кріплення глазок, поэтому с другой стороны защелкивается, как клипс. Поэтому можно. Ну, якщо, може, дуже захочуть відгризти, ну, нет, то так, ну, конечно, можно все, и хвост оторвать, и бровки повытаскивать, если сильно тянуть. Ну, это надо постараться. Треба постаратися. Да. Так, ось такий бичок. Давайте далі будемо дивитися, хто в нас тут ще є. Ну, якщо вже ми почали компанія, говорити да. Ось про таку роботу. Робота тендітна, бачимо, щось така, вона веселенька. Дуже. Я діла брілочками, нічого влетіло. Впав трохи, нічого, піднімемо. Ось так він виглядає. І теж такий він ну, напищений, посміхається. Ну і так жартівливо нам всім підказує, що все буде добре. Наверно. Обов'язково. Не хотіла робити його злим. Так. Вот. Така ідея, ну супер, просто неймовірна. Чи це теж ваш такий витвір? Ні, не моя идея, но то есть я увидела картинку в интернете, там был как раз злобной улыбкой. Вот, ага. Но я решила, что я сделаю его с доброй улыбкой, потому что мы будем с ним дружить, и он от нас выстроит. Так, все вот. Правильно, все правильно, и не треба нам да, проблем. Я решила такого вот сделать доброго. Бачите, як тільки добре, що зараз люди будь-яку проблему перетворюють на позитив, і справді тоді можна з нею посміхатись і з нею якось жити. Ну а що нам робити? У нас іншого варіанту немає. Конечно. Цього року треба перемогти. Ось, і щоб потім далі це нам не заважало жити. Ось такий він так гарнесенький. Дуже багато роботи тут. Крючки, да, крючком... хоч ігрушка маленька, але времени вона ну, забирає так і багато, тому що мелка робота. Вот, завжди кажется, так. І такі, я бачу, що тут настільки міцно-міцно затиснуті ниточки одна біля одної, і так оці шовчики все затиснуто. Конечно. Ну, щоб було не видно наповнитель від цього качества роботи. Тобто, якщо дівчатки, ну, рукодільниці в'яжуть, і дырочки у них великі, то видно наповнитель – це...
не очень хорошо. Угу. И будешь стирать, допустим, игрушку, то оно будет все как бы вылазить. А так... Угу. А очки не страждають, не здираються з них нічого, коли прати? Ага, це пока, такі якісні пока, очки. Пока нормально держиться. Угу. Так, ну ось так виглядає ця іграшка чудова, цьогорічна, я би сказала, так, актуальна дуже. Mm-hmm. І зараз іще покажемо інструмент, я ближче його покажу вам, щоб ви бачили, з чого це все, ця вся краса зроблена. Чотири варіанти, ну їх може бути більше. Їх більше, я всі не брала просто. Угу. Ну, такі найголовніші, які треба, щоб були у вашому вжитку, це ось номери. Тут 500 мм – це сама довжина, так? А, п'ятерочка, четверочка, ну, це якраз для плюшової пряжі. Так, це всегда для... на етикетках пишуть производители, який номер крючка или спиц вам нужен. Тобто подсказка, якщо ти не знаєш, ти починаючий там вязальщиця починаючий, то там у тебе всегда на етикетці є подсказочка. Угу. І тут ось дуже так зручно, що з двох боків. У мене вже вигнувся крючок, смотрю, від роботи. Це так, це напрацьований, я дивлюся, що він теж. Я, тому що в натяг вяжу хорошо завжди, і він у мене прямо робочий. І він же видно, що дуже тонка робота ним робиться. Це ж один міліметр, так? Чи скільки? Одиничка. Ну, один, так. Один, а тут 1,9. Ну, тобто цей трошки товстіший, а це для тоншої роботи. Жовтенький ще менше. Є ще менше? А, от, смотрите, тут оцей, є ще менше. А, оце ще менше? Да. Нічого собі, а скільки ж тут? Ну, навіть не написано, скільки. Не написано, менше одного. Нічого собі, як голочка тонесенька. Ну, такий зовсім. Є ще менше, але я не брала. Я не знаю, а як же ви тоді працюєте? Це ж ниток не побачиш. Це така тонесенька робота. Ну, от, нормально. Катя, ну, це вже, знаєте, як вищий пілотаж, коли мастер... Є ще к чому стремитися. Я не скажу, що я прям ідеально все роблю. Всегда у мене є... какое-то вот стремление еще к чему-то, еще лучше делать, стараться, учиться, читать, смотреть. Поэтому практикуем. Ну а як же? Зупинятись ніколи не можна, бо зупинишся і все, робота зупинилася. Але перерву треба робити. Кажуть, будь-якій творчій людині так, вона просто необхідна. Зробив, конечно, перерву, знайшлись ідеї нові, прийшли потім ті старі, можливо, это ідеї, які хочеться перероблити. Це канікули у дітей. От літо було, я немножко розслабилась. У мене більше було як-то на букет ударення, скажімо так, тому що багато було знайомих, у кого от, дні рождення, і тому как-то хотелось какого-то такого цветов, каких-то таких вот. И вот я больше с конфетами играла. Так. Вот. А вот осень начинается. Але ж осінь, вона сама про себе говорить. І з'являються такі гарнесенькі, подивіться, який ведмедик. Ну, просто супер. В нього такий одяг шикарний. Ось як це все виглядає, що можна зняти навіть, да, нічого собі, які гудзики, і навіть зв'язані гудзики, подивіться, прищибається тут усе, ось так можна розв'язати, його роздіти отут, так, ну це все, це от, ну, найкраще, що може бути, я не знаю, як для хлопчиків, а для дівчаток, ну це все вже. Ну так, одяжки, переодіватися. Це можна зняти з нього ось ту ковтиночку і все, ведмедик вже може бути в іншому чомусь, надіти йому, зв'язати, чи шити щось, да, іще. Можна. Ну, просто супер. Подивіться, яка краса. Кать, от мені здається, що тут найбільше мороки з гудзиками, да, і з петлями. Да. Це дуже довго це робиться, і, ну, але воно того варте. І вони такі гарні, жовтенькі, на зеленому тлі. Ось, да, і... у нас тут сьогодні багато як-то зелененького. Mm. От у мене куколка теж, тут вона така... зеленим шарфом. Ага, і ляльки теж в'яжуться. Да. Можна в'язати будь-кого, так? Да, да, у мене по настроєнню. Вот хочеться какой-то мелкой роботи, это у мене обычно кукла. Чего-нибудь такого большого, обнимашного, плюшевого, это вот есть спасение плюшевой пряжи. То есть, хотя говорят, что нужно найти себя и что-то делать одно вроде как. Ну вот кто-то именно кукол делает, кто-то именно вот таких вот плюшевых игрушек и вот только их. А у мене пока такого нет, мне хочется все. Ну, треба все, значить, треба все робити те, що хочеться, а потім далі воно вже буде зрозуміло. А ми, да, посмотрим, тому що поки я пробую всю пряжу і різні ігрушки.
Угу. И вот поэтому еще пока. Ну, такий класний ведмедичок. Спасибо. Вже вдівся потихеньку. Йому вже зараз може бути трошки прохолодно. Подивіться, яка миша. Да, там у нього, правда, кепочка на іголочки, тому аккуратно. Я її не пришила, тому що він і без кепки класний. Я от думаю, ага. Да, можна просто можна витушити. Зняти. Ну, да, я ще поки не придумала. Якщо такий капелюх, він, подивіться, як прикрашає його. І в нього весь костюм такий, весь цілісний. Такой, как художник. Художник, так, супер. Подивіться, які в нього штанці, ось підперезаний ззаду, хвостик. Ну, просто неймовірний такий вийшов. І в нього може і не бути капелюха. Ну, ми зараз подивимося, як він буде виглядати без капелюха. Ось так. Міленький. Ой, який він гарненький просто. Вушка опущені трошки. Такий, може бути трошки сумним, а якщо в капелюсі, то вже інший в нього характер. Ну, клас просто. Знаєте, от мені здається, що такі іграшки, вони не лише дітям підіймають настрій, вони і дорослим дуже допомагають. Звісно. Побачити щось інше, побачити, зловити емоцію нову, подивитись на таку, ну, затію і подивитись, як це все можна зробити. Подивіться, в нього навіть ротик відкритий. Я не знаю, там наповнення є якесь і зав'язане, так? Зав'язаний ротик, просто пришила і все. Ага, і такі. Ну, просто да. Вони настільки живі, брівок майже не видно, але вони є і вони теж так його доповнюють. Є. Ось, дуже гарний, дуже гарне мишенятко. Ось, тоже просто тонка робота іменно з пальчиками, от їх вив'язувати складно, тонка ниточка. А пальчики ниточка. Я просто мовчу вже, бо я бачу, скільки тут всього зроблено, і недарма ваш крючок зігнувся, бо ти було багато ним зроблено, дуже тонка робота хвостика, пальців, ось ніжок, ну тут і ще й вушка ж треба було теж так само зробити. Ну, просто, я не знаю, дуже радієш, коли бачиш такі класні речі, зроблені власноруч. І ще є у нас, не просто ведмедик, у нас ще є дівчинка, ось яка гарна, теж вив'язана, нічого собі. Тут я про неї скажу пару слов. Я перший раз пробувала вот іскусственний волос применять к вязаним куклам. Ну, перший опыт, не скажу, що 100% удачний, но он... Така от вийшла. Дуже гарно вийшла. Я не знаю, чому вам не подобається. Не знаю, можна зв'язати? Дуже складно вв'язувати в такий волос. Тобто ти, коли в'яжеш голову, ти в процесі одразу вв'язуєш всі ці волоски. І це дуже складно. А, вони зв'язані. Ось що, я ж дивлюсь, тут шапка на ній надіта, я ж не бачила. Ви подивіться, яка тонка робота. В процесі вв'язувати. Тому тут мені ще потрібно руку немножко набити, щоб робити іменно правильну форму причесок. Ну, поскольку це перший раз, то в принципі... Вона вийшла дуже гарною, і подивіться, яка в неї зачіска, така все закручено. Осіння. Так, вона дуже довго стояла перед дзеркалом і робила собі зачіску, я вам скажу. Можна зробити навіть портретних ляльок, ось так вив'язати, так? Вот. І будуть схожі на людей, так? Якраз, да, у мене був недавно заказ, там фотографії, якщо будуть впускати в ефір. Якщо можна, дуже коротко ми подивимось фотографії, вот, так? Куколка, да, с черными волосами. Вот это ось как вона, раз, якраз вот, тут. Да, это как раз портретная. Это был заказ начальницы заправки БРСМ. Вот мне описали, как она ходит, какая у них форма. Вот у нее черные волосы, такой зеленые глазки, джинсы, надпись вот тут вот. И я ее быстренько... От це взагалі, Катю, ну ви вже переходите на той рівень, коли можна зробити портрет, можна побачити, як людина живе, чим вона займається, чим ну, да, можна... вона керується ну, в своєму житті. Не 100%, як от художник нарисує, да, буде сходство, але по каким-то таким от можна буде, що буде узнаваємо. Да. Ну це, я не знаю, зовсім новий етап у вашій творчості, і якщо да. людина зможе впізнати себе, то, мабуть, для вас то велика втіха буде, будете да. бачити, що вийшло. Да, саме лучше в этом всьому – це віддача, коли ти ну, даріш цей подарок, да, своїми руками зроблений, і ти бачиш как бы, восторг, і чоловіку приємно, то і тобі, звісно, вдвойне приємно. О, який гарний... А, от з цим монстриком теж віддільна історія. От коли у нас якраз був карантин, у меня было много времени, и я не знала, что связать. И я подобавлялась в группы, где девчонки вяжут, и там был конкурс.
И нас там было больше 200 девчонок, рукодельниц, и даже мальчишки были, ну, которые вяжут. Вот, даже парни вяжут. Ось я. Вот, да. И вот у меня попало задание «Сиреневый толстяк Пушистик». Я с ним как-то... Цвин. Да, и вот у меня вот такое чудо получилось, и мы с ним заняли 8 место. 8 місце з 200, це дуже непогано. Вот. Ну, я ніколи не сумнівалася, я знаю, що у вас буде перше, перше завжди. Спасибо. Ще просто трошки часу треба для того, щоб потрапляти в групи і десь себе показувати більше-більше, бо робіт у вас дійсно багато, і просто в студію неможливо принести, і тим більше ви їх одразу даруєте, одразу да, їх ну, якщо якийсь заказ, звісно, я одразу віддаю. Так, якщо люди хочуть замовити, то ви віддаєте. Ну і так, в принципі, іграшок дуже довго не затримується, бо є діти, є дорослі, яким ви даруєте. Я їх як-то, ну от, як мені кажуть, не віддавай дешево, пусть воно стоїть у тебе. Ну, якщо якийсь повод, або якийсь праздник, мені не жалко, я наоборот люблю, я дарю. Це дуже приємно, коли людина може подарувати, поділитися чимось своїм, тим, що вона зробила. Ну, взагалі, такі іграшки, такі речі, вони просто неймовірні, приносять величезне задоволення. Я дуже дякую вам, Каті, що ви сьогодні прийшли, поділилися з нами, показали це все. Окремо дякую за подарунок. Ну, і взагалі, хочеться, щоб люди, які дивляться на вас, вони надихнулися і почали теж щось робити своїми власними руками, щоб Конечно. Вони, можливо, в'язати почали, можливо, щось там шити, але це дуже приємно, це дуже добре, коли більше людей будуть займатися ось такою творчою діяльністю. Тому, Кать, ми чекаємо вас з задоволенням, приходьте ще до нашої студії. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.